В ефірі «Влада Сумчана». Ми сьогодні говоримо з Віталієм Володимировичем Шиловим, начальником управління капітального будівництва. Пане Віталію, будемо говорити про питання і теми, які стосуються вашого управління. Найперше, що цікавить, це капітальний ремонт прибудинкових територій, бо час впливає, вже осінь вступила у свої права. І скільки євродворів було зроблено цього року, скільки ще встигаємо, поки дозволяє погода, у 2021-му? Рішенням сесії Сумської міської ради депутатським корпусом були виділені кошти в розмірі 50 мільйонів гривень на влаштування прибудинкових територій. На теперішній час освоєно приблизно 70%, зроблено 44 прибудинкові території, які були заплановані в 2021 році, і продовжуємо роботи. 15-го буде найближча сесія Сумської міської ради, ми дали свої пропозиції. Якщо депутатським корпусом кошти будуть виділені, то ми будемо продовжувати роботи, я думаю, до грудня місяця. Йдеться про той перелік, який був затверджений саме на 2021 рік. Чи це були ще двори з 2020 року? Була розроблена проєктна документація, тобто я запропонував депутатському корпусу ту проєктну документацію, яку ми розробили у 2021 році. Вони внесли пропозиції на розроблену проєктно-кошторисну документацію у 2021 році. Тобто те, що ми не зробимо в 2021 році, на що не будуть виділені кошти, то це буде об'єкти, які будуть внесені в перелік на 2022 рік. Тобто 2022 рік ми будемо зустрічати вже з розробленою проєктно-кошторисною документацією. Міський голова озвучував таку думку, що слід змінити систему відбору дворів для подальшого ремонту, щоб це було, ну, наприклад, комплексно. Так, комплексно, так, робимо це локально. Дуже правильно, і я дуже радий, що міський голова це теж розуміє. В зв'язку з чим, що є у мене ряд прикладів, коли, ну, наприклад, це Зеленко, коли ми зробили три дворові території, так, а четверта дворова територія осталась не зроблена. Дійсно, жителі не задоволені, але пропозиції надавали депутатським корпусам. Ну, дуже прикро, що вони не розуміють, що роботи треба робити комплексно. Якщо дворова територія состоїть з чотирьох дворів, або там з чотирьох домів, то треба зайти, зробити всі чотири і потім переходити далі. А в даному випадку, ну, дуже часто происходит так, що два двора зробили, з чотирьох ушли, два двора щасливі, два двора, ну, просто получаємо кучу негатива. І я, і міський голова. А як ви думаєте, слід віддавати перевагу активним будинкам ОСББ, які дуже часто першими приходять до міської влади з цими проханнями, чи не має бути це враховано при відборі цих дворів? Ну, до 2020 році люди приходили, навіть не в 2020, мабуть, в 2019 році, люди приходили на прийом міського голови, після прийому ми сідали і робили план виходу найближчим часом або плани виходу там, або плани розробки проєктно-кошторисної документації з тим, щоб виконати ці роботи. У 2021 році ця ситуація помінялась в зв'язку з тим, що міський голова наголошує о тому, щоб місцеві жителі працювали більше з депутатським корпусом. Тобто звертали до своїх депутатів, а депутати потім вносили пропозиції. Як на мою думку, ну, це неправильно. Ну, але маємо те, що маємо. Яка вартість одного євродвору і скільки їх планується у 2022 році? Вартість євродвору, ну, це середня. Я можу сказати, що вартість одного квадратного метру – це з тротуарною плиткою, з роботою, з поребриком, з, там, включається повністю все квадратний метр, навіть влаштування лавок, урн, там, парковок і так далі. В зв'язку з тим, що на кожну дворову територію, в яку ми заходимо, ми спілкуємося з місцевими жителями. І тому, коли вони просять зробити, наприклад, там, парковки, зробити десь роз'їзні кармани,
або убрати парковки. Тобто це десь від 900 гривень до 1200 гривень за квадратний метр, в зависимості від кількості новопобудованих парковочних місць. Угу. Скільки планується таких євродворів на наступний рік? А це буде залежати від депутатського корпусу і від коштів, які будуть виділені. Тобто, та пропозиція, яка надається вашим управлінням, є така пропозиція? Ну, на 21 рік було виділено 50 мільйонів. Якщо будуть виділені на 22 рік 50 мільйонів, ну, будемо виконувати роботи. Хоча проєктна документація, я думаю, вже розроблена в 21 році, ну, я думаю, мільйонів на 100. На яких вулицях зараз ведуться роботи? Ведуться роботи на Героїв Крут, ведуться роботи на Металургів 2, Металургів 4, незакінчені роботи по Ковпака 41-43, незакінчені роботи по Супруна 8, незакінчені роботи по Римсько-Корського 24-26. Тому дуже сподіваюся, що 15 числа, як буде сесія Сумської міської ради, нам добавлять кошти, щоб ми хоча б закінчили ті роботи, на яких ми розпочали, і нам прийшлося йти в зв'язку з тим, що нам не довиділили кошти. Тобто у нас було виділено десь по 60-70% коштів. Ми виконали роботи, і потім нам прийшлося йти з об'єктів. Хочу спитати вас про ще одне будівництво, дуже важливе. Це будівництво полігону для складування ТПВ. Чи проводиться інспектування якості робіт і чи стабільне фінансування? Ну, я хочу вам сказати, що міський голова виїжджає на полігон і дивиться будівництво полігону приблизно раз на два тижні. Тобто він розуміє, я розумію, що можна не зробити який-то євродвор, можна не зробити який-то ліфт, але якщо ми не зробимо полігон твердих побутових відходів, то це буде дуже прикро для всього міста Суми. Тому він даний об'єкт держить на своєму лічному контролі, і тому примірно я говорю, що раз в два тижні ми виїжджаємо на об'єкт і експектуємо. Ну, вчора його не було, тому я вчора поїхав сам. Тобто роботи ведуться повним ходом, жодних зауважень з мого боку як замовника немає, і тому це дуже... один із найважливіших об'єктів на 2021 рік. Тому я думаю, що до кінця 2021 року ми виконаємо роботи майже на 90%, беручи до уваги, що об'єкт ми повинні закінчити в 2022 році. Тобто максимально роботи будуть виконані в 2021 році. На завершальній стадії знаходиться будівництво дитячого садочку у 12-му мікрорайоні. Я так розумію, там вже приблизно 90% готовності. 95. Так, вже більше. Чи обрали назву для садочка? Я думаю, що цим питанням буде займатися управління освіти. От, моя функція як замовника виконати роботи, закінчити роботи і здати об'єкт в експлуатацію. На теперішній час виконано 95%. На наступному тижні ми приступаємо по роботи виконувати по благоустрою. Тому я думаю, що найближчим часом будемо займатися здачею об'єкту в експлуатацію. Я вчора був в обласної державної адміністрації, докладував на нараді по цьому питанню, показував проєктну документацію, то все у нас є. Коли туди зможуть зайти вже діти, як ви думаєте? Після того, як ми здадимо об'єкт в експлуатацію. Я думаю, що ми розпочнемо ці роботи найближчих 3 тижні. Чи маємо надію на те, що подібний садочок, можливо, менш масштабний, але не менш сучасний, з'явиться і в новоствореному мікрорайоні Еспланада? Я думаю, що 100%. Міським головою була поставлена задача першому заступнику, була поставлена задача мені як начальнику управління. Тому зараз займаємося цим питанням для того, щоб, правильно сказати, прив'язати цей садочок, той, який був спроєктований спеціалістами, точніше проєктантами, які тут в місті Суми, щоб прив'язати даний садочок на території експланади. Тому зараз ми займаємося
ну, там структурный підрозділ займається, то есть хто займається земельною ділянкою, хто займається отриманням технічних умов, так 100%. Там же вивчили потребу, вона є у садочку, так? І є земельна ділянка, де можливо його розмістити? Ну, земельна ділянка зараз знаходиться у власності Сумбуда, але вирішується, зараз йдуть постійні наради по поводу того, щоб виконати там ці роботи. Які масштабні проєкти має закрити управління капітального будівництва у 2021 році ще? Закрити? Та у нас, ви знаєте, я хочу вам сказати, що таке відчуття, що у нас вони всі масштабні. Те ж саме, наприклад, будівництво кладовища в районі 40-ї підстанції. То ж саме. Ніхто цього об'єкта не знає, але об'єкт дуже соціальний. Я не хочу розповідати про те, що буде, якщо ми не виконаємо ці роботи. Ми у 2021 році закінчили четверту чергу, ввели в експлуатацію, передали експлуатуючій організації. Зараз провели всі тендера, які були потрібні, і зараз виконуємо роботи на п'ятій черзі. Також в цьому році будемо проводити тендера, це будівництво кладовища в районі Новоселиці. Я кажу, що ці об'єкти, ну, їх ніхто не бачить, ми за них не кажемо, але це такі соціальні об'єкти, якщо, не дай, щось ми не зробимо, то це буде крах. От, то же саме, ну, от садочок плануємо закінчити. Ну, в принципі, всі об'єкти, які, на яких управління капітального будівництва проводить роботи, я вважаю, що вони дуже потрібні місту Суми. А виконувалися капітальні роботи у школах цього року? Ми виконували утеплення по європейській програмі двох шкіл, це 7 і 9. 7 роботи були закінчені на ті кошти, які б нам були виділені. І на 9-й школі на теперішній час ведуться роботи. Роботи повинні бути закінчені, і вони будуть закінчені до 30-го числа.